Сьогодні ми готуємо не просто печиво, а справжню кондитерську легенду в новому форматі. Шоколадні горішки Снікерс. Це неймовірне поєднання крихкого шоколадного тіста та подвійної начинки, ніжного шоколадного крему та тягучої карамелі з обсмаженим арахісом. Якщо ви любите батончик Снікерс, цей рецепт стане вашим улюбленим. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати шоколадний крем, який буде одною з двох начинок для наших горішків. У приготуванні цього крему ми будемо використовувати сир жирністю 23%, і нам його потрібно нагріти до кімнатної температури. Тож в невеличку мисочку я відважую потрібну кількість сиру та залишаю його в спокої на 1 годину. Та коли пройшов час, можна перейти до приготування крему. І нам потрібно приготувати шоколадний ганаш. Тож в ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з містом ставлю на невеличкий вогонь та підігріваю вершки до температури 55-65 градусів. Ні в якому разі не можна вершки кип'ятити. Якщо шоколад залити занадто гарячими вершками, ганаш після його охолодження не зіб'ється. Хоча в даному випадку можна було б і не акцентувати на цьому увагу, адже цей ганаш ми з вами збивати не будемо. Але якщо раптом ви все ж таки захочете зробити свій крем більш повітряним, то будь ласка зверніть свою увагу на цей момент. Нагрітими вершками заливаю шоколад. По рецепту у приготуванні цього крему потрібно використовувати молочний шоколад, але мені дуже подобається, який виходить крем на смак від поєднання білого та темного шоколаду. Тож загальну кількість шоколаду я поділила на половину і використовую 50% білого та 50% темного шоколаду. Ви ж робіть, як вам більше до вподоби. Перемішую шоколад з вершками трішки лопаткою. І якщо у ганаші все ж таки залишаються шматочки нерозтопленого шоколаду, його можна довести до однорідності з допомогою парової бані. Та тепер до ганашу додаю сир кімнатної температури. Зараз в приміщенні не дуже спекотно, і за 1 годину мій сир нагрівся лише до 15 градусів. Але думаю, що на консистенцію шоколадного крему це ніяк не вплине. Головне, щоб сир не був щойно з холодильника, тому що ганаш може в такому випадку розшаруватися. Перебиваю шоколадний ганаш сиром до однорідності занурювальним блендером. Ось такий однорідний та дуже ароматний крем у мене вийшов. Але на даний момент він ще занадто рідкий, тому переношу його в одноразовий кондитерський мішок та кладу його в холодильник для стабілізації мінімум на 4 години. Після цього можна перейти до приготування шоколадного пісочного тіста для печива горішки. Та в першу чергу хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. Я вже маю перевірений рецепт пісочного тіста для шкарлупок горішків. І посилання на відео з цим рецептом з'явилось у правому верхньому кутку. На основі цього рецепту хочу приготувати саме шоколадне пісочне тісто. Тому в першу чергу просію потрібну кількість какао. І від цього вже буду відштовхуватись, скільки потрібно просіювати борошна. Для приготування цього тіста використовую алкалізоване какао. З ним тісто виходить з більш насиченим шоколадним смаком та ароматом. Тому на той момент я для себе вирішила, що 1 столової ложки такого какао достатньо для пісочного тіста. І 1 столова ложка какао в мене заважила 15 грам. І оскільки по рецепту для приготування тіста потрібно 2 стакани просіяного борошна, тож до 2 стакану борошна я просто не додаю 1 столову ложку борошна. В результаті в діжу міксера я відважила 240 г просіяного борошна. Також до сухих інгредієнтів я відношу цукрову пудру. Тож теж додаю її у діжу міксера. Перемішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Та тепер до отриманих сухих інгредієнтів потрібно додати вершкове масло. Я вершкове масло щойно дістала з холодильника та нарізаю його на невеличкі шматочки. І додаю кубики холодного вершкового масла у діжу до сухих інгредієнтів. А тепер розповідаю вам секрет, що можна зробити, щоб пісочне тісто було ще більш ніжним та крихким. Для цього у приготуванні тіста я використовую смалець. Смалець теж має бути обов'язково холодним. Але звичайно, якщо у вас немає вдома смальцю, то таке тісто можна готувати тільки на вершковому маслі. Потрібно просто кількість смальцю замінити на вершкове масло. Але повірте,
Саме з додаванням смальцю ваші готові горішки будуть дуже ніжні та крихкі. Головне, щоб смалець був свіжим. Та тепер сухі інгредієнти та вершкове масло зі смальцем потрібно перетерти між собою у дрібну пісочну крихту. Я роблю це з допомогою свого кухонного помічника насадкою лопатка. Потрібно готувати пісочну крихту на найменшій швидкості міксера. І це, звичайно, що можна зробити вручну з допомогою холодного ножа. Паралельно хочу підготувати яйце до його вводу у пісочну крихту. Яйце теж має бути холодне, щойно з холодильника. Розбиваю його у невеличку кружечку та перебиваю вінчиком в однорідну яєчну масу. За 4 хвилини моя пісочна крихта вже готова і додаю в діжу міксера всю яєчну масу. Вмикаю міксер знову на найменшу швидкість та з допомогою насадки лопатка замішую пісочне шоколадне тісто. Довго замішувати таке тісто не потрібно. Як тільки об'єднали всі інгредієнти в одну грудочку, відразу припиняю процес вимішування. Дуже подобається мені готувати пісочне тісто саме таким чином, адже тісто виходить м'яке та ніжне, але воно водночас гарно тримає свою форму. І з таким тістом можна відразу працювати. Таке тісто не обов'язково охолоджувати в холодильнику декілька годин. Своє шоколадне тісто я кладу в торбинку та залишаю в холодильнику стабілізуватись на 30 хвилин. Як я вже сказала, це робити не обов'язково. Просто за цей час я хочу ще приготувати карамель. Адже для того, щоб нею начиняти горішки, потрібно, щоб вона хоч трішки охолола. Отже, в ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість цукру. Ковшик з містом ставлю на трішки менше, ніж середній вогонь, а в інший ковшик відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з вершками ставлю на невеличкий вогонь. Для приготування карамелі вершки потрібно підігріти, а з цукром, який у нас зараз знаходиться на вогні, поки що нічого робити не потрібно. Просто чекаю, поки навколо цукру з'явиться коло бурштинового кольору. І коли це сталося, починаю потрішки ворушити цукор лопаткою. Я це все роблю на столі, щоб вам показати, але краще всього, щоб ковшик з цукром під час приготування карамелі весь час знаходився на вогні. На каналі вже є детальне відео з рецептом приготування карамелі, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож зараз пробіжусь вам по приготуванні карамелі зовсім коротенько. Я ніби перетираю цукор з уже розтопленою карамеллю між собою лопаткою, так щоб карамель рівномірно покрила всі кристалики цукру. Тоді цукор не буде зліплюватись у великі грудочки, які в подальшому буде дуже важко розтопити. І утворюється така ніби карамельна кашка. І коли в ковшику карамелі вже стало більше, ніж кристаликів цукру, починаю перемішувати всю цю масу між собою лопаткою дуже інтенсивно. Потрібно, щоб всі кристалики цукру якомога швидше розтопилися в карамелі, адже карамель дуже легко перепалити. І краще, щоб так не трапилося, адже тоді готова карамель буде гірчити. І коли карамель уже стала однорідною, додаю до неї потрішки нагріті вершки. Перемішую між собою карамель з вершками лопаткою дуже інтенсивно. В цей момент потрібно бути дуже обережними, адже карамель починає дуже сильно кипіти та булькати. І коли додала до карамелі всі вершки, сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Я швиденько ставлю свій ковшик знову на невеличкий вогонь та весь час помішуючи карамель лопаткою, доводжу її до однорідності. І коли карамель закипіла, проварюю буквально ще 1 хвилинку, теж постійно помішуючи її лопаткою. Готова карамель ще дуже рідка, адже вона ще дуже гаряча, тож поки відставляю її в сторону, щоб вона трішки охолола. Та тепер можна перейти до випікання горішків. Своє тісто я дістала з холодильника та поділила на 3 частини. Одну частину я залишаю, буду з нею продовжувати працювати, а решту тіста кладу назад в холодильник. Роблю це для того, щоб решта тіста не перегрілася при кімнатній температурі під час очікування своєї черги. В мене горішниця з невеличкими формами, і з цієї порції тіста шкарлупок буде виходити досить багато. І до того ж процес випікання горішків займає немало часу, і тісто може стати занадто м'яким. Та безпосередньо перед самим випіканням хочу зробити з тіста заготовки для половинок горішків. Мені в цьому допомагає вага та мірна ложечка.
Я вже виміряла потрібну кількість тіста, якої мені достатньо для кожної половинки горішків, які я буду випікати у своїй формі. Формую кульки з пісочного тіста з вагою 4 грами. Я не буду формувати кульки відразу зі всього тіста, тому що це буде займати багато часу. Я зазвичай роблю ці два процеси паралельно. Випікаю половинки горішків і формую кульки з тіста для наступних половинок. І коли моя горішниця вже гарно розігрілася, викладаю кожну кульку у свою виємку для половинки горішка. У своїй горішниці я можу випікати одночасно 12 половинок горішків. Щільно притискаю верхню частину горішниці і випікаю свої шкарлупки рівно 2 хвилини. Ви ж орієнтуйтесь на свою горішницю. Якщо у вас горішниця з більшими виємками для горішків, то шкарлупки потрібно випікати довше. Я визначила свій час випікання методом спроб та помилок. І паралельно продовжую робити кульки з тіста для половинок горішків. Мене пройшло 2 хвилини і виймаю свої шкарлупки з горішниці. Поки половинки ще гарячі, вони ще здаються трішки м'якими, але коли вони охолонуть, вони стануть значно твердіші та хрумкіші. Викладаю наступні кульки у горішницю випікатися. 2 хвилинки, звичайно, проходять дуже швидко, але все ж паралельно я встигаю сформувати достатню кількість кульок для наступної порції половинок. Тісто виходить дуже зручне в роботі. Воно ніби як пластилін, з ним легко працювати. Воно гарно тримає свою форму і зовсім не липне до рук. Випеклись наступні 12 шкарлупок та дістаю їх з формочки з допомогою дерев'яної шпажки. У горішницю викладаю наступні сформовані кульки для половинок та продовжую випікати свої шкарлупки. І коли в мене закінчилась перша третина тіста, виймаю з холодильника наступну частинку. Це тісто гарно охолоджене і з нього легко формувати наступні кульки для шкарлупок. Випеклись наступні 12 половинок для горішків. Таким чином випікати горішки дуже зручно та швидко. З допомогою такої горішниці половинки швидко випікаються і вони виходять правильної форми. В такі половинки можна викласти багато начинки. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Забираю готові шкарлупки з горішниці та викладаю наступні кульки з пісочного тіста. Та ось так конвеєром я випікаю всі шкарлупки для горішків. Половинки для горішків виходять маленькі та тоненькі, і вони охолоджуються дуже швидко, тож їх можна відразу після випікання заповнювати начинкою. І після випікання відразу хочу ще доготувати начинку з карамелі. Оскільки горішки ми готуємо по мотивам батончика Снікерс, на мою думку, арахіс має бути обов'язково присутній у начинці. Свій арахіс я обсмажила на сковорідці на середньому вогні протягом 5 хвилин. Це потрібно обов'язково зробити, тоді горіх буде з більш насиченим смаком та ароматом. Переношу свій обсмажений арахіс у блендер з ножами та перемелюю їх у не дуже дрібну крихту, так щоб горіх гарно відчувався під час смакування десерту. Подрібнений арахіс переношу до карамелі та лопаткою гарненько перемішую їх між собою в однорідну масу. Для зручності переношу карамельно-горіхову начинку у одноразовий кондитерський мішок. Та тепер можна перейти до заповнення половинок начинками. У нас їх буде 2. Це карамель з арахісом та шоколадний сирний крем. Для початку розкладаю на дощечці шкарлупки для горішків по парі. У мішків з кремом відрізаю невеличкий носик та заповнюю одну з підготовлених половинок для горішка шоколадним кремом. За 4 години шоколадний крем став стабільний, але не занадто твердий. З ним легко працювати. Та іншу половинку горішка заповнюю карамельно-горіховою начинкою. Та тепер склеюю половинки між собою. Звичайно, що є дуже велика спокуса відразу їсти такі смачнючі горішки, але краще всього дати їм час для стабілізації та просочення. Половинки гарно склеяться між собою, вони не будуть роз'їжджатися. Пісочне печиво, шкарлупка горішка, стане ще більш ніжною та хрумкою.
ми смакували нашими горішками вже на наступний день. І я вам хочу сказати, що це просто неймовірна смакота. Кожен такий горішок – це як ніби цукерка. І вони виходять настільки смачні, що відразу хочеться з'їсти наступний. Такі горішки виходять дуже ситні і як ніби невеличка енергетична таблетка. Я думаю, що такі горішки будуть дуже доречні для наших військових. Такі горішки можна попакувати у окремі пакетики по 3 чи 4 штучки. І такі пакетики з горішками буде дуже зручно покласти собі в кишеню і піти на завдання. Але, звичайно, що з таких горішків можна скласти і гарну подарункову коробочку та презентувати її на якесь свято рідній людині. І безумовно, що такі горішки Snickers будуть неймовірно круто смакувати до кави чи какао. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Такі горішки можна приготувати на будь-який смак з багатьма різними цікавими начинками. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікава тема горішків. Можна, наприклад, зробити горішки до Дня закоханих з червоною шкарлупкою та малиновою начинкою. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.